Цієї ночі у Москві стався вибух на території елітного комплексу «Москва-Сіті», ну і росіяни одразу ж заявили про атаку дронів. Зокрема, після 4-ї години ранку у російській столиці та Підмосков'ї пролунали вибухи. Пізніше стало відомо про вибух на території елітного комплексу «Москва-Сіті», а саме у будівлі з такою скрипною назвою «IQ-кварталу». Зокрема, в мережі писали, що невідомий безпілотник врізався у 5-й та 6-й поверхи 50-поверхової будівлі, внаслідок чого пошкоджені башти. Також повідомлялося, що вибух стався у так званій міністерській вежі. І оце доволі цікава деталь. Зараз якраз ви бачите на своїх екранах наслідки удару по цій міністерській вежі. Справа в тому, що в цій вежі розташовуються офіси російських міністерств та федеральних компаній. Зокрема, в IQ-кварталі розташовані офіси російських Мінекономрозвитку, Мінпромторгу, Мінцифри, а також Федеральне агентство у справах національностей, Росакредитація та Росстандарт. І от так звана Міноборони, звісно, запевняє, що нібито дрони не досягли своїх цілей. А тим часом у мережі з'явилися фото документів Міністерства цифрового розвитку, які просто вибуховою хвилею порозкидало по вулиці. Окрім того, повідомлялося також про вибухи над територією Одінцовського району вже Московської області. І от Міноборони Росії вже звітує, що вибухи і в Москві, і в Підмосков'ї – це результат відбиття атаки дронів, в якій, звісно, звинувачують Україну. І тут треба, знаєте, просто звернути увагу на весь цинізм Кремля по відношенню до російського. Просто послухайте, як відомство Шойгу пояснює влучання безпілотника в елітний Москва-Сіті. Вранці 30 липня припинено спробу терористичної атаки київського режиму безпілотними літальними апаратами по об'єктах у місті Москві. Два безпілотники були пригнічені засобами радіоелектронної боротьби і, втративши управління, зазнали краху на території комплексу нежитлових будівель Москва-Сіті. А тепер нагадаю, що Росія свого часу в Організації Об'єднаних Націй навіть цинічно заявляла, що, мовляв, у влучаннях в житлові будинки в Україні винні не російські ракети, а українська протиповітряна оборона, адже саме вона збиває ті російські ракети і ті, а потім падають на наші будинки. Хоча вже, на жаль, неодноразово було доведено, що терористична Росія цілить саме в житлові будинки і дуже часто воює проти цивільного населення. Але зверніть тут увагу на заяву Міноборони. Тобто безпілотники над Москвою вони навіть збити не здатні або і не намагаються. А тому застосовують проти цих безпілотників радіоелектронну боротьбу, після чого безпілотник втрачає управління і от просто на повному ходу влучає в російські будинки, зокрема в Москві, навколо об'єктів оборони та безпеки. Тобто Кремлю настільки начхати на російське, що вони просто от відводять ці безпілотники від критичних путінських об'єктів, аби ті потім хаотично падали на голови росіян. Ну що ж, вони, в принципі, цього заслуговують. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат вже заявив, що після атаки безпілотників на Москву говорити про російський спокій в глибинці вже, звісно, не доводиться, тому нехай чекають повторення. У Росії завжди щось літає, і в Москві зокрема. Є ті, кого війна не стосується. Вона вже стосується. Вже є певні настрої в Росії. Щось прилітає і гучно. Тому говорити про російський спокій у глибинці вже не доводиться. Вони отримали те, чого хотіли.